Привіт, друзі, хата Рибака на зв'язку. Сьогодні вирвався на півгодинки на один дикий водойом. Ну, справді дикий. Дикішого ви не знайдете, тому що я вам зараз його покажу. Він досить такий специфічний, тут багато корчів, багато зацепів. Я не знаю, є тут риба, нема тут риби. Ну, недавно товариш був, казав, побачив хвоста окуня. Ну, я на півгодинки вирвався, зараз я вам покажу його. До речі, він дуже цікавий тим, що тут подвійне дно і його ніяк не можуть спустити. Тому тут рибу, яка ще залишилась, вибивають електроудочками, тому подібне. Дивіться, ось так він виглядає. Він не досить великий, але все ж таки, ось так, справжній дикий водойом. Я люблю такі місця порибачити, бо тут не знаю, що можеш зловити. Один рибак є, він воблерами кидає. Ну, так він виглядає, досить красиво. Пора року, осінь, грає кольорами. Ну, буду пробувати. Що, друзі, є в нас одна така маленька. Ось така невеличка. Ну, але ж приємно. Маленька, невеличка. Ну, такий силикон, хвоста откусила. Сьогодні рибачу на Фаворит Лагуна з тестом 3,14 грам, катушечка Мегафорс 2000, ну і шнур 0,11. На жаль, производителя не пам'ятаю. Ну що, рибачимо далі.
Так, ну що, друзі, закінчив я риболовлю, мушу їхати, часу, на жаль, більше нема порибачити. Ну, як завжди, як на рибалці, їдеш на одне, а бачиш інше. Хотів окуня подзьобати, як то кажуть, маленького, але побачив два хвоста щучки невеликої. До речі, я не знав, що тут щука є. Знаю окунь, казали, що є досить багато. Зимою на мормишку тут можна дійсно спортивну рибалку отримати з задоволення. Ну, мушу їхати. По приманках, то ну, те, що знайшло, бо, на жаль, Саньки асортимент свій не взяв, тому що спішив. Ловив на ларву пробував і також на боксер-фанатик. Ну, в принципі, нормально. Ну, все, до нових зустрічей. Па-па!